Більше 200 тисяч водійських посвідчень отримали українці від початку року. І охочих сісти за кермо стає дедалі більше. Куди ж звертатися, якщо вирішили сісти за кермо? І як не натрапити при цьому на шахраїв? Про все розкаже Михайло Манелюк. Ані, сьогодні 15-те практичне заняття з водіння автомобіля. Дівчина сідає у салон, пристібається, заводить транспорт і рушає. Притормить і даємо проїхати. Сьогодні ми разом із майбутньою водійкою виїжджаємо на київські дороги. Тут жвавий рух, за кермом треба постійно бути уважною. Я їхала за кермом перший раз по місту і переді мною виїхав отак з парковки автомобіль. Я не знаю, він, мабуть, не помітив мене. І моя перша реакція була інстинктивно кермо ліворуч. Ну, що робити не можна. Інструктор тоді швидко загальмував, згадує Анна. Це й допомогло уникнути аварії. Єдина складність для учнів, коли водителі бачать учебні автомобілі ученика за рулем, вони відносяться поки к нему з неким пренебреженням. Как бы, дай об'їду, дай не мішай. Хоча вони часто забувають про те, що вони самі в мир автоділа прийшли такими ж, як і сьогоднішні ученики, які зараз працюють зі мною. Втім, той випадок лише загартував дівчину. Тепер за кермом вона почувається значно впевненішою. Ну, на перший урок прийшла дівчина з великою мотивацією, але без навиків їзди і без практики. Зараз ви самі бачите, що вона сіла, завела автомобіль і уїхала. І от вона продовжує рухання, реагує на все, що відбувається вокруг. А отже, зовсім скоро дівчина отримуватиме водійське посвідчення. Поїздка вдалася, я взагалі дуже отримую задоволення від їзди за кермом. І ну, на початку в мене трохи було страх їздити по Києву, але інструктор правильно мене скерував. Буде заміна чоловіку. Так, він чекає цього. В умовах війни, кажуть у головному сервісному центрі МВС, бажаючих отримати водійське посвідчення побільшало. Алгоритм з початку року дещо змінили. На старті, як і раніше, треба пройти теоретичний курс в автошколі, потім практичні заняття. Зрештою, треба скласти внутрішній іспит і згодом закріпити його у зручному для вас сервісному центрі МВС. Посвідчення водія вперше видається терміном на 2 роки. Воно видається для того, щоб кандидат будь-який не порушував правила дорожнього руху. І по закінченню цього терміну він обмінює це посвідчення водія без терміну дії. Ну, зараз, скажімо, термін дії 30 років. От. Якщо у особи не більше, аніж 2 порушення у сфері безпеки дорожнього руху. Якщо ж протягом 2 років поліцейські зупинять вас за серйозне порушення правил дорожнього руху, доведеться проходити додаткове навчання. Не потрапляти в дорожньо-транспортні пригоди і не вживати спиртні напої під час керування транспортним засобом. Якщо кандидат за ці 2 роки буде дотримуватися ось таких елементарних вимог, то обмін посвідчення водія буде по спрощеній процедурі. Ми можемо за допомогою електронного кабінету водія, який розташований на сайті головного сервісного центру, замовити посвідчення водія за доставкою до зручного будь-якого куточку Укрпошти. Обміняти посвідчення водія можна навіть перебуваючи за кордоном, зокрема у 4 містах Польщі. Цією послугою з початку року вже скористалися близько 3 тисяч українців. А незабаром обіцяють у головному сервісному центрі МВС замовити права. Можна буде й через додаток «Дія». Будь-який електронний сервіс – це зручність, стислість, мінімізація процесу, відсутність людяницького факту, зрозумілий і прозорий перелік документів, дуже послідовний алгоритм. Щоправда, вистачає і шахраїв, які пропонують альтернативні способи отримати водійське посвідчення. Аферисти розміщують оголошення в інтернеті, підробляють логотипи автошкіл, так і заробляють свої брудні гроші. Мені здається, коли людина приходить і спілкується на філіалі вже з адміністратором, вона просить ліцензію, свідоцтво. Тобто це вже є конкретна відповідь на те, чи це шахрайська школа, чи не шахрайська. Тому що нема такого поняття, як подача документів в електронному виді. Вас можуть просто зафіксувати як учня, який бажає приступити до практичних занять або теоретичних занять. Але ж знову таки, це не означає те, що ви пройдете по базі реєстрацію.
Інформація про всі автошколи, які мають ліцензію на навчання, є на сайті головного сервісного центру МВС. Якщо ж ви погоджуєтеся отримати посвідчення незаконним шляхом, стаєте злочинцем. Ми ці документи разом з цим гореводієм передаємо до Національної поліції, до правоохоронців, які в подальшому порушують кримінальне провадження. І той, хто купив цей підробний документ, він має вже проблеми з правоохоронцями. У сервісному центрі МВС радять водіям бути відповідальними і за кермом, і під час вибору автошколи, аби не вскочити у халепу, яка може зруйнувати життя. Михайло Манилюк, Василь Дендін, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.